Всім привіт, колеги, друзі. Сьогодні ми на полях агромогильниця, агродружба. Господарство велике, потужне. Підписуємося на канал мій, розкажу чим побільше. Сіє нас John Deere 8335, сівалка Horsch, дворіччя посіяли. Ну і тепер ми починаємо, і тут сіють. Ось, тут трошки більше у нас гектарів. Сівалка Horsch, це є 9-метрова сівалка. Ось хороші трактористи. І зразу каткуються з цього боку. Сіємо нас пану Ростиславу, який було день народження в нього. Ось. Тут зразу каткують трактористи. Пане Ростислав, доброго дня вам! Добрий, добрий! Як у вас справи? Добре. У вас був день народження, я вас привітав. Як має бути? Дуже приємно. Розкажіть, будь ласка, сівалка у нас Horsch. Horsch 9-метрова, сівалка Horsch Pronto. Трактор 8335R, John Deere. Працюємо! Працюємо!